витископ. Еще один, ну, наверное, не слух, это уже новость. Можно говорить о том, что Haas Racing выкупили базу команды Маруся. И в 2016 году что-то будет. По-перше, говорять, що не відкидають варіант появи клієнтських шасі в Формулі-1. Це може з'явитися через рік. На це і Haas на це робив ставку, я думаю, коли планував піти в Формулу-1. По-друге, абсолютно правильно вчинив Haas, що придбав цю базу. Йому потрібна була база в Британії, в Європі. Він це зробив. Він придбав базу команди, яка вже працювала з Феррарі. І частина інженерів буде працювати там із ним, знаючи вже, що вони робили раніше. Вже є налагоджений зв'язок із Феррарі. Адже він буде, по суті, командою Б для Феррарі наступного року. Плюс для нього готують, мабуть, Гутєреса і, можливо, Верня, хто знає, на перший рік. Буде непоганий склад досвідчених гонщиків, плюс, ну, Жанна Рік, я думаю, це непоганий варіант, в принципі, для будь-якої команди на цей момент. І поки що усі ходи, які робить Haas, це от протилежність того, що робила команда US F1, яка була великим фейлом. Я вірю в те, що Haas може прийти в Формулу-1 і не стати Кейтером або Марусією. Що це команда з реальною перспективою. Ну, возможно, ну, в середняки, да, я теж. Я думаю, що він метить конкретно в середняки. Ну, а далі формула, ну, те, що було цього року, ми побачили, що формула може за один рік змінитися кардинально. Ми вже дійшли до того, що могли взагалі відмінити ці мотори, дозволити купувати шасі, залишити 8 команд по 3 боліди виставляти. Тому планувати на 5 рік вперед важко, але в цілому у Хааса правильний підхід комерційний щодо Формули 1. Він одразу говорить, що це велика платформа для того, щоб свій бренд рекламувати. І, по-друге, він принесе трішки лібералізму американського формулу, чого, мабуть, не вистачає. Я думаю, що це підштовхне інших теж працювати в цьому напрямку. Більш доступним зробити команду для вболівальника. Да і, опять-таки, якщо це буде дійсно серйозний підход, якийсь, іменно хороший, комерційний і спортивний, звісно ж, то... Возможно, мы кого-то увидим там через несколько лет еще с американского рынка. Потому что мы видим, да, как американский рынок по Формуле 1, ну, довольно активно развивается. И как Гран-при Техаса себя чувствует, постоянно забитые трибуны, да, и люди начинают интересоваться и тому подобное. То есть Haas Racing приходит, завлекаются деньги, в Америке будет показываться бренд. Ну, вот. В общем, интересно. И еще такая штука, мне почему-то кажется, что он осторожничает, но при этом очень правильно. Я же говорю, что у меня личное впечатление, что он метил конкретно на случай вот клиентских шасси. Вот. И я думаю, что он и до сих пор на него метит, он на это рассчитывает. Но поскольку он же не может сейчас сказать, ну, тянуть до последнего, да, и говорить, да я там рассчитываю на клиентские шасси, вот как-то так. Он взял Марусю, которая, в принципе, там относительно недорого стоила, да, и он показал, что вот да, у меня действительно есть серьезные намерения, база какая-никакая уже есть. То есть сейчас, в принципе, он может там абсолютно спокойно еще какое-то время ждать, может быть, до каких-то перестановок в регламенте, до появления или не появления отказа от клиентских шасси. Вот. В любом случае, будет интересно, и я тоже рассчитываю на то, что эта команда не будет класса Кейтером и Маруси, или тем более Hispania Racing. Витископ. Спортивное видео.